Оркестрів, виставки, майстер-класи для дітей та великий концерт. Ось так з розмахом святкує канадське Торонто Український день незалежності. Точка збору – Centennial Park. Численні гості, представники кількох поколінь еміграції, зібралися тут, щоб поспівати, потанцювати, посмакувати смаколиками та долучитися до української громади по всьому світу. Українцям за океаном важливо святкувати День Незалежності України. Перш за все, тому що ми пишаємося нашою українською спадщиною. Це не його обов'язок, це є, ми це робимо з охотою і з ентузіазмом. Так що це перше. А друге, я думаю, дуже важливо, щоб ми, як українці, як громада поза Україною, підтримували Україну, підтримували українську націю, народ, особливо зараз, коли відбувається війна. Існування української незалежної держави є під загрозою, тим більше і важне, щоб українська діаспора робила все, що може, щоб стояла плече в плечем з українцями в Україні, щоб та мрія наших предків, наших батьків, дідів, прадідів до часів козаччини не було втрачено. Неважливо, де ми є, в якому куточку України, чи в світі ми знаходимось, чи ми народились в Канаді, в Україні, чи в іншій країні. Це все те, що нас об'єднує. Це День Незалежності, це Україна, це наша спільна кров і наша пам'ять. Сьогодні ми знову і знову серцями разом із нашою далекою батьківщиною. Ми знову закликаємо людей допомагати Україні. Коли ми святкуємо День Незалежності України, це один із способів допомоги Україні. Це перенесення інформації для оточуючих громадян про Україну. Ми переконуємо або розкриваємо очі тим людям, які, можливо, ще до сьогоднішнього дня не знають, що на території України йде війна і що Україна потребує допомоги. Це надзвичайно важливо для не тільки українців, які проживають в Канаді, а для українців в Україні. Десятки тисяч українців збираються тут для того, щоб показати всьому світові, що Україна є, Україна була і Україна буде незалежною. А ми пропонуємо тільки добрі новини на Вишиванка Channel. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Наша команда вітає всіх українців зі святом. Мирного вам неба та нехай усі негаразди оминають українську землю. З Днем Незалежності!